Перше судове засідання по суті справи Сергія Городецького відбулося у Центральному районному суді. Його вів суддя Сергій Медюк. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжуємо суд розгляд обвинувального акту за обвинуваченням Городецького Сергія Івановича, який обвинувачений у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених в частині 406-1, частині 1 статті 111-1 Кримінального кодексу України. Відповідно до обвинувального акту, на початку квітня 2022 року обвинувачений розмістив та закріпив на своїй особистій сторінці в мережі Facebook фотоматеріали з комуністичною символікою, розповів прокурор Захар Вільчак. Окрім цього, чоловік опублікував на своїй сторінці в мережі Facebook допис, де заперечував збройну агресію та окупацію частини території України Росією. Використовуючи на власному мобільному пристрої інстальоване програмне забезпечення дій, умисно свідомо чи протиправні своїх дій. Чинити не правопорушення, передбачені частини 1 статті 406-1 КК України, тобто використання символіки комуністичної, націоналістичної, нацистського, тоталітарних режимів. Крім того, Городець Сергій Іванович обвинувачується в тому, що передбачена частина 1 статті 111 України, тобто поширення публічних закликів та висловлювань до підтримки рішень та дій держави-агресора до невизначеного кола осіб, виконаємо в мережі Інтернет. Сергій Городецький свою провину визнав у повному обсязі. Ви зараз чули, в чому вас обвинувачують? Так. Ви свою провину визнаєте? Так. У повному обсязі? Так. Покази суду давати не будете? Значить, буде показання, тільки нам маленька перерва, щоб так, щоб позицію. Звісно. За клопотанням захисника для підготовки обвинуваченого до показів у засіданні оголошено перерву. На наступному судовому засіданні, яке відбудеться за рішенням судді 2 травня, допитуватимуть обвинуваченого, свідків та досліджуватимуть письмові докази, повідомив суддя Сергій Медюк. Єлизавета Кротик, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.